Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає початок «Веселки над Тисою» і з вами її ведучий Василь Сличко. І сьогодні у нашій передачі ви будете бачити закулісне життя «Веселки над Тисою». Не ходіть по інших каналах. Зустрінемося! Всім здравствуйте! Ми знаходимося сьогодні в Хусті. «Веселки над Тисою» і от возле мене Сергій Роман. Здрасте! Здравствуйте! Как вы себя чувствуете? Ну, файно, но было бы лучше, если бы не волновался так, если бы не было таких переживаний внутренних. А почему вы в очках? Так хочу быть крутым пациком на село, показать, что... Ну, я и тут такие тоже пациков в Хусті, не лишь в Ужгороді ходять, разумеешь? Конечно, понимаю. Ты сегодня, я надеюсь, подготовился, да, к веселке? Ну, я би хотів почитати реп, щось нове, таке в закарпатському костюмі. Ну, то буде про хуських легенів і дівок таких, ну, з села простих, щоб люди вчули, ось які то люди, ну. Ясно. А що ти сьогодні підготував, які пісні, щоб, ну, чисто так, поржати? Я кажу, я лиш, Міся любить дуже реп. У мене к вам ще пару вопросов. От ви приїхали в Хуст. Це мій рідний край той. Я ся той родив. А, ви, типа... 5 років тому я тусі не народив, то я прийшов поникати, як той мої родики живуть. Ага, ясно. А ви можете посоветувати хороше кафешко, заведення, щоб ми знали, що, де, як і коли? Я думав, що найліпший варіант то буде Форнеті. Попити каву собі, файно. Може потанцювати, включити музику на телефоні, то буде найліпше у всьому городі. Форнеті, говорите, да? Да, Форнеті – це найліпше у нас кафе у Хусті. Так що, Вано рекомендує Форнеті. Да. Доброго дня, програма «Вано вас вітає» і біля нас знаходиться один із педагогів, який підтримує наших учасників. Представтесь, будь ласка. Мене звати Олена Єгорова, я викладаю в естрадний вокал в Подіюні в місті Ужгороді. Ви приїхали до нас із міста Ужгорода, правильно? Так, так. Скільки ваших учасників прийшло? Ой, сьогодні в цьому році аж цілих троє. І з якими піснями вони прийшли? Вони прийшли з дуже гарними українськими піснями. Я дуже довольна, що вони в мене є. І я думаю, що вони сьогодні дуже достойно представлять і мене, і себе, і взагалі Подіюн. Ваші вже приймали участь, вже відспівали? Так, да, Катерина відспівала, зараз ще залишився Саша Попович і Сергій Роман. Ну, ми вам побажаємо удачі, а воно програма триває. Ще раз доброго дня, це закулісне життя програми Вано ТВ. І сьогодні в мене є інша учасниця із середньої категорії. Представтесь, будь ласка, як вас звати і звідки ви приїхали? Привіт всім, мене звати Рената Бірта, я з міста Хуст. Скажіть, будь ласка, скільки вам років і яка ваша мета на цьому конкурсі? Зараз мені є 14 років, через місяць мені виповниться 15 років. Якою ж метою є мене на веселці над Тисою? Звичайно, це достойно виступити. Це є моя перша головна мета. Друге, я хочу доказати всім, що я можу більше. І, звичайно, це нові знайомства, багато вражень і море емоцій. Дякую вам гарно. Програма буде мати своє продовження і надалі. Дивіться, не ходіть по інших ютуб-каналах. А зараз наша наступна учасниця. Представся, будь ласка, хто ти є і звідки ти приїхала? Мене звати Мороз Руслана. Я приїхала з міста Дунаївці Хмельницької області. Так, здалека ти прийшла сюди на конкурс. А що ти хочеш показати? Дві різножанрових пісні. Одна українська, повільна, а друга рокова і крута. Така миленька дівчинка і буде співати рокову пісню, вже цікаво. А як вона називається? Headway to Well. На шляху в ад. А який в тебе буде образ? Ми потім знімемо, правда? Так. Да. У мене за лісами, горами. Злато огнище. Да. А що вона для тебе означає? Що треба любити всю Україну, гори, моря, все-все-все. Україна – це наша рідна земля. Ти вже відспівала чи лише будеш співати? Я буду співати.
Хвилюєшся? Ні. А треба трошки. Що ти побажаєш наступним учасникам, які будуть співати? Удачі. Лише удачі. Да. Молодець. Дякую. Гарно за інтерв'ю. А зараз у нас буде ексклюзивне інтерв'ю. Це є Шмагі та Гіашвілі. А звідки ви до нас, Шмагі, приїхали? До вас з Києва, а взагалі до України з Тбілісі, з Грузії. А вам що, нема що робити чи що? Що? Вам, у вас що, діл нету чи що? Є свої діла, але теж, для мене це теж діло, це професія, це любов моя. Це любов вашої житті? Фестиваль или петь? И фестиваль, и петь. Да, фестиваль и петь — это любовь моей жизни. Боже, такие вопросы. Это очень интересный вопрос. У нас программа очень интересная. Скажите, Шмаки, пожалуйста, когда вы приехали и как вы доехали? Я приехал на поезде. У меня нижняя полка была. А, хотя я на СВ ехал, там верхних нет. А попутчики хорошие были у вас? Там один мужик был, но он во Львове вышел. Ну, такое. Он вообще не общался со мной. Ужас. А я общительный, я люблю общаться. Вы как гость фестиваля, вы будете что-то петь или нет? Да, на гала-концерте обязательно спою. Мои песни новые. Премьера песен будет. У вас есть новые песни? И старые, и новые, конечно. А где вы их записывали? В Киеве. Senegal Records Studio. А кто там еще кроме вас записывается? Недавно записывался Леонид Агутин. Григорий Лепс записывался. Виталий Козловский, ну, Козловский — это не очень так имя. Скажите, пожалуйста, вот у меня есть информация, что вы когда-то выиграли на этом конкурсе, это правда? Да, это правда, это было в 2009 году. А это вам победа что-то дала или нет? Да, конечно, куча друзей, куча знакомых, знакомств. А продвижение к Олимпу шоу-бизнеса дала или нет? Ссылка на тысу? Конечно. Сразу я выиграл эту статуэтку, эту нарцисс, да. Конечно, мне дома стоит. Конечно, дала. А кроме ссылки на тысу, какие фестивали вы принимали участие? В каких? Ой, в Украине то, что фестиваль проходит, я везде был и во всех принимал участие. Абсолютно. В каких, например? Молода Галичина. Что там еще? Кришталеви, Грона. Какие еще фестивали? Ну, в Крыму был на каких-то. А X-Factor, Голос страны? Ой, Голос страны, да, было давно. Да. А у кого вы были из наставников? Арбинина и моей любимой Арбинина. Самая лучшая вообще изо всех сезонов. А сейчас вы поддерживаете контакты или нет? С ней, да. Ну, не часто переписываемся, но общаемся. То есть с днем рождения поздравляем друг друга. На Новый год поздравляем друг друга. Ну, я когда записываю песни, я ей присылаю, и сразу она оценивает. И говорит, да, это плохо. Она вот, недавно я записал такую попсовую песню, такую драйвовую, клубную. И я это слово написал, это говно. Ну, как известно, музыкальные вкусы очень субъективны. И у меня еще один вопрос. Что вы пожелаете нашим участникам? Вашим участникам пожелаю... Ой-ой-ой, не бояться, быть самими собой, как это, да, не смотрите все так на меня. Шмаги, скажите, пожалуйста, а почему вы сейчас в очках? Вы не доспали? Не, я съезжаю с поезда. Вы же с поезда, да? Вы... Это Марлен. Марлен? Ну, потом мы еще у него возьмем интервью, спасибо. Добрий день. Це наша програма «Вано ТВ», і сьогодні ще один педагог нас вітає. Представтесь, хто ви і звідки до нас прийшли? Іванова Лариса Михайлівна, Падіюн, місто Ужгород. А скажіть, будь ласка, багато учасників з вами прийшло сюди виступати на веселку над Тисою? Ні, одна єдина, але дуже гарна. Вона вже виступала? Так, да, вона вже виступала і виступила превосходно. Ну, дуже молодець, ми за неї раді. А яка пісня в неї була? Дві пісні. Дві пісні були, так? Так. Да. Одна була «Лялька», а друга була «Мир без війни». Скажіть ще, будь ласка, чи передала вона сенс цих пісень на сцені?
Что самое интересное, скажу на русском, но она передала действительно. Она умница, она все сделала, все, что я от нее требовала, она сделала в полном объеме. Я очень довольна, как она выступила. Просто прекрасно выступила. А чи задоволені ви тим, як оцінило журі, учасницю вашу? Як вони оцінили, ми навіть не знаємо, як вони оцінили. А вони ще не виставляли бали, так? Вони не виставляють бали. Перший раз на цьому фестивалі закрите обговорення. О, це новинка 10-ї версії «Веселка на тису». Ми не знали, ми журналісти не знали цього. Що ви побажаєте іншим учасникам, які приймають участь у «Веселці над Тисою»? Перемоги і тільки перемоги. Дякуємо вам дуже гарно за інтерв'ю. Попрошу вітру творів, аби він не спав дурнини, щоб летів на білих крилах, на вечері Дніпрови, і сказав, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію мону, і сади світу для мене, як до тебе йду. Я панівка. Ми приїхали сюди. Знімай, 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 знімай. Це Попович. Він буде відкривати сьогоднішній вечір. Пам'ятаєте всі? А хто буде закривати вечір? Це буде фішка. Вася. Це буде фішка. Вася, стиляга із Москви. З Москви? Москва? Це Москва? Москва Луганської області, так? Чи ні, не Луганської. Чому продукт? Там продукт. Добрий день. Людей багато, людей дуже багато. Біля мене йде Іра. Іра, скажіть, будь ласка, у мене до вас дуже ексклюзивне запитання. Як ви цю гульку собі крутите? Дуже глядачам цікаво. Вася, я не можу собі це. На це запитання відповісти. Тебе не вийде, будь спокійний. Так, у мене таку гульку, дивися, у мене оце гулька, оце. А в тебе дуже, дивися, гарно. А дивися, ще одне питання. А чого ти гульку собі цю зробила? Це, типу, модно чи волосся жирне? Волосся жирне. Так, нормально. А це інтрига. Скандали, інтриги, розслідування. Ні, це між нами залишиться, правда, Вася? Так, це тільки між нами і коли будуть дивитися в Ютубі, так 10 тисяч переглядів і все. Пам-па-па-па-пам! Інеса! А Інесу вже забрали. Так, Інесу ми вже брали інтерв'ю, шмайки ми брали. Іра! А, Віри вже брали. За кондю. Трошки брали таке. Віри, може, говорити. Давай, де швидше відео йде. Та ми знаємо, що відео йде одно. В Інесиної мами. Ні, позвони їй. От видите, ребята, всі відказуються. Інесо, ми тебе слухаємо. Привіт. І Славку теж. Ми зараз на нарцисовому полі, ну, типу... Класно тут, нарцисів, во. Фоткаємося. Нарцисів, звісно, я вже дала чогось більшого. Я вже бачила такі поля на полонинах. Вона ожидала красну ікру, фуршет і що? Шведську лінію. І бограч! Бограч ще буде. Я голодна, я голодна. Я хочу їсти. Mm-hmm.
много я у Полі стою. Танцюємо далі. Ірин. Чарівна сопілка, скрипка і цимбали. Так і ще ніколи.